понад долинами і блакитними вітрами, понад вершинами покритих льодом гір, над зоряні світи, де не тече ефір, а тільки мерехтять світил найдальші брами. Як легко, духу мій, возносишся і летиш, іначе той плавець, що зомліває в морі, ти мужньо й весело, безмежжя неозорі, долаєш, входячи в благословенну тиш. Тікаєш від земних м'язм якнайдалі, в повітрі горньому своє очисть єство, і сяйво пий, немов божественне битво, розлите в просторі, як почуття в хоралі. Щасливий, хто з нудьги та з горя не зачах, і геть відкинувши імлисти існування, до світляних полів, до сяяння і сіяння, піднявся на крилі, потужному, як птах. Блажен, чиї думки до неба в синь ранкову, окрилений розгін, як жайвори, беруть, хто над життям собі торує вільну путь, хто вивчив легкома речей і квітів мову.